Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати отець Тарас Бублик, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У ці дні важкої та кровопролитної війни з російським агресором не раз дивуюся відвазі та відданості українців, які готові віддати життя за незалежність України, демократичні цінності та особисті свободи. Безумовно, ці якості не з'явилися воднораз, а були сформовані попередніми поколіннями українського народу. Греко-католицькі священники, які пережили важкі випробування, переслідування та репресії з боку тоталітарного режиму у ХХ столітті, стали для сучасників моральними авторитетами та добрими вихователями. Таким душпастером був отець Севастьян Зубрицький. Актор, парафіяльний священник, в'язень сталінських таборів і представник катакомбної церкви. Майбутній священник народився 30 грудня 1896 року в містечку Б'яла Краківського воєводства, тепер у Польщі, в родині податкового чиновника. По батьківській лінії Севастьян був правнуком відомого галицького історика та архівіста Дениса Зубрицького. Також Зубрицькі належали до шляхетської родини гербу Венява. Згодом сім'я Зубрицьких приїхала до Тернополя. Саме там, у 1917 році, він закінчив гімназію і вступив до греко-католицької духовної семінарії у Львові. Але через війну навчання мусив перервати. Ще будучи гімназистом, він був одним із організаторів та актором у професійному театрі «Тернопільські театральні вечори». Тут Севастьян мав нагоду співпрацювати з відомим українським актором, режисером та засновником театру «Березіль» Лесем Курбосом. Однією з перших вистав, поставлених у тернопільських театральних вечорах, була п'єса «Наталка Полтавка», у якій Зубрицький зіграв роль возного. Восени 1918 року Севастьян брав активну участь у підготовці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки у Тернополі. Саме йому випала честь 1 листопада 1918 року підняти синьо-жовтий прапор на міській ратуші в Тернополі. Опісля він вступив у лави Української Галицької армії і був призначений на посаду пропагандиста пресової квартири УГА. Згодом влився у роботу військового театру УГА. Також Севастьян Зубрицький стояв при витоках Київського театру імені Івана Франка, який у той час діяв у Вінниці. За його спогадами, часто під прикриттям театральної діяльності він виконував різні військові завдання. Після повернення до Галичини поновив навчання в семінарії, яку закінчив в 1924 році. Останні два роки навчання він був секретарем отця доктора Йосифа Сліпого. 7 жовтня 1924 року одружився на Олені Ковальській, дочці вчителя в Кобиловолоках на Тернопільщині. Свячення отримав з рук єпископа Йосифа Боціна 5 квітня 1925 року у Львові. Спочатку працював у віддалених гірських парафіях. До речі, отець Зубрицький став ініціатором проведення поминальних богослужінь на горі Маківка, на місці бою січових стрільців з російськими військами. У 1929 році отець Зубрицький став пархом села Чолгане Болехівського деканату. Попрацював тут 15 років. Він ревно виконував свої душпастерські обов'язки, займався громадською і просвітницькою діяльністю, працював з молоддю, налагодив хороші стосунки з місцевими осередками ОУН. За його проукраїнську позицію не раз був караний польською владою. Першу більшовицьку окупацію отець Зубрицький перебув у Чолганах. З цього періоду дійшов такий спогад. Більшовики дозволили людям пограбувати помешкання пароха, але так і ніхто не зайшов на подвір'я. Вже після втечі червоних в червні 1941 року отець Севастьян брав безпосередню участь у комісії з ексгумації тіл закатованих НКВС у австрійській тюрмі. З початком радянської і німецької війни отець Зубрицький отримав наказ від представників української влади зберегти від руйнації майно колишніх фільварків. Згодом співпрацював з австрійськими промисловцями, які організовували роботу господарства в Чолганах та лісових і соляних промислах на Калущині, оскільки володів вільно німецькою мовою. За доносом він був арештований німецькою владою,
Проти за нього заступились саме ці його друзі – промисловці з Австрії. Маючи доступ до продуктів харчування, отець Севастьян забезпечував бійців УПА провіантом, надавав їм душпастирську опіку. Також в часи німецького панування він організував порятунок двох охрещених жінок-євреюк і кількох єврейських дітей. Навесні 1944 року, коли фронт все ближче підступав до Галичини, отець Севастьян отримав дозвіл від церковного керівництва на виїзд на Захід, але з цього не скористався. Десь саме у цей час він переходить до парафії в селі Завадів і Голобутів Стрийського деканату. Тут він продовжував таємно допомагати національно-визвольному рухові. На Стрийщині священник перебував до грудня 1948 року і тоді перейшов на парафію у Золочеві на Львівщині. Зміна парафії була пов'язана з небезпекою для життя священника, оскільки йому поступали погрози від місцевих жителів, які співпрацювали з органами Держбезпеки. Отець Севастьян був змушений формально перейти в лоно РПЦ, щоб уникнути репресій. Проте 29 квітня 1950 року отець Зобрицький був арештований в рамках спецоперації МДБ. Слідство так і не знайшло доказів зв'язку священника з українським підпіллям, і тому він був звинувачений у тому, що, цитую, будучи вороже налаштованим до радянської влади, ще в 1938 році написав та опублікував в 4 номерах релігійного журналу «Сівач» дві цинічно-антирадянські націоналістичні статті, зміст яких закликав до повалення СССР. Без сумніву, статті мали виключно церковно-релігійний характер. Наприклад, одна з них була присвячена 900-літтю проголошення Пресвятої Богородиці царицею України, яку написав на основі виголошеної ним проповіді. Також священика звинувачували у зберіганні в помешканні різної антирадянської літератури, яка була вилучена при обшуку. Цікаво, що до так званої антирадянської були віднесені такі книги, як «Катехетичні проповіді» та «Католицька апологетика». Вже 7 червня 1950 року отець Зубрицький був засуджений Львівським обласним судом до 10 років виправно-трудових таборів. Покарання він відбував на будівництві Волгодонського каналу. За спогадами співв'язнів, отець Зубрицький відправляв таємні літургії в бараці. Наприкінці 1954 року священник на основі рішення суду був достроково звільнений. Після повернення з таборів отець Зубрицький відмовився від формального воз'єднання з РПЦ і увійшов в структури катакомбної церкви. Перш за все уділяв святі тайни. Служив богослужіння у себе на квартирі чи у помешканнях вірних. Також їздив до своїх колишніх парафіян. Також отець Севастьян катехізував дітей, готуючи їх до першої сповіді. По-друге, він займався вихованням майбутніх поколінь греко-католицького духовенства. Він викладав для підпільних семінаристів у Львові філософію, догматику, літургіку, ділився своїм душпастирським досвідом. По-третє, отець Зубрицький, з огляду на його вік та досвід в середовищі львівських греко-католицьких священників, фактично виконував функцію декана. До нього зверталися молодші душпастирі за порадами, щоб в умовах тотального контролю за його раз не турбувати єпископа. Очевидно, радянська влада знала про діяльність отця Зубрицького. Він кілька разів був оштрафований за відправляння богослужінь. Окрім священичої праці, отець Зубрицький неофіційно допомагав відомому львівському історику Івану Кирпікевичу з перекладами з класичних мов, які священик знав дуже добре. Отець Зубрицький не дожив 2 місяці до офіційної легалізації Української греко-католицької церкви. Помер 29 вересня 1989 року і був похований на Личаківському цвинтарі в родинному гробівці. До речі, його було реабілітовано лише в 1993 році. Севастьян Зубрицький – це приклад непростого, сповненого різних важких випробувань життєвого шляху. Одружений парафіяльний священник став добрим провідником для парафіян, молоді, співв'язні, підпільних греко-католиків. Він не віддав своє життя воднораз як мученик, але щоденною кропіткою працею служив Богові, церкві та Україні.
На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історією Української греко-католицької церкви.